Молдова відмовила у в'їзді двом представникам РосЗМІ. У вівторок, 28 листопада, в аеропорту Кишинева затримали двох представників російських пропагандистських ЗМІ, продюсера ВДТРК Марину Сафронову і оглядача телеканалу «Звізда» Олексія Самольотова. У прикордонній поліції Молдови пояснили, що громадянам РФ відмовили у в'їзді в країну через те, що вони не змогли підтвердити свою заяву про приватний візит. Цим громадянам РФ було відмовлено у в'їзді в Молдову, тому наступним рейсом вони будуть відправлені в Москву, повідомила керівник прес-служби прикордонної поліції Молдови Раїса Новіцькі у коментарі виданню «Блокнот Молдови». Нагадаємо, що 22 листопада в Молдову не пустили російську делегацію в складі близько 10 осіб. За матеріалами сайту news.gr.com.